20 інструментів в одному роялі. Криворізький інді-гурт «Брюнетс Шут Блондс» дивуватиме глядачів усієї країни у першому півфіналі національного відбору на Євробачення вже цієї суботи. Нещодавно музиканти презентували новий кліп на пісню «Г'юстон», яку грають на аналоговому диво-інструменті. Самі виконавці кажуть, розраховують вразити оригінальністю. Окрім криворіжців, за місце у фіналі в цей день боротимуться ще 7 претендентів. Побачити півфінальні виступи та підтримати своїми голосами улюблених виконавців можна буде 9 лютого у прямому ефірі телеканалів UA1 та СТБ. Початок трансляції о 19 годині. Сделали для себя новый трек, сделали новое видео, которое мы презентовали недавно. И так совпало, что это имеет в себе элементы шоу, само это выступление. Я думаю, что главное преимущество в том, что эта песня, она отличается от того, что делают другие участники. Мы всегда готовы, поэтому будем делать все, что от нас требуется, все, что возможно.